Так. Запис почато. Починаємо нашу презентацію. Так, ще треба зашарити десктоп, звісно. Окей. Сподіваюся, всі бачать мій десктоп. Хоч щось скажіть так, щоб я знав, щоб... Ще не бачимо. Так, бачимо. Щоб пустоту не говорити. Добре. Всім привіт, мене звати Орест Івасів. Я сьогодні хочу освітити тему таку специфічну «Why don't you groovy?». Ця тема появилася з кількох причин, але перед тим, як ми їх озвучимо, давайте розпочнемо з аудиторії. Ну, я очікую, що в нас в основному Java-девелопери тут, як audience, і якщо хтось має великий досвід у Groovy, йому буде точно не цікаво, тому можете зразу залишити цю презентацію, це не має сенсу. Другий дисклеймер, який я хотів би, друге, що я хотів би наголосити, це ми не будемо вдаватися в глибокі деталі Groovy як мови програмування, це взагалі не буде туторіалом. Я сподіваюся, ми всі прагматичні люди, і ми не є фанбоями або хейтерами Groovy, так? Бо тут є різні тамбури в ком'юніті. І я вважаю, що Groovy не рішає всі проблеми, як і всі мови, ну і вважаю Groovy суто інструментом, який можна гарно з коробки дуже вдало використовувати. Ну і повідомлення для хіпстерів. Groovy зараз не в тренді, тому не знаю, чи вам хіпстери мають на увазі, варто її зараз юзати. Це так, хвилина тролінгу. Так, коли появилася ця тема, і що я хотів з неї початково розказати, я побачив, як деякі деви на прості таски, які можна зробити, допустимо, в Bash, в Groovy, в Python, в Ruby, вони відкривали ідею і починали це все ваяти на Java з муками, з димом, і це все було сумно спостерігати, тому я вирішив, що час від часу треба такі меседжі доносити до розробників, що треба змінювати щось в цьому житті. Ось, я не кажу, що Java погана мова програмування, але вона для автоматизаційних і скриптових задач не підходить. Я потім освічу, що я маю на увазі під скриптовими задачами. Ну, переважно люди і Java деви в своїй повсякденній діяльності і використовують Bash, Python, Ruby. В нашій презентації ми ще й Groovy будемо використовувати, там є свої плюси і мінуси. Тобто, інша проблема, яку ми хочемо розв'язати, це той багаж знань, який ми вже маємо як Java-розробники, щоб ми його грамотно перевикористали під час автоматизаційних і скриптових задач. Щоб ми щось нове не вчили. Тобто, я не кажу, що щось нове вчити це погано, я просто кажу, щоб ми зекономили час і підходили до проблеми прагматично. Третя проблема, яку би хотів на яку не хотів би наголосити, це як вибирати скриптову мову програмування. Це, типа, мій віжен. Чому саме Groovy і чому не той самий JRuby або Jython? Так? Або в іншому випадку взагалі чому не Bash? Є свої плюси і мінуси. Ну і остання фішка. Ті інвестиції, які ми зробимо в інструмент наш, будь-який, який ми зараз виберемо, так? Він має бути distributed на всі платформи, ну, популярні маю на увазі, Windows, Linux і Mac OS X. Ось, тобто, щоб, наприклад, щоб ми не інвестували час в PowerShell і потім приплили на Linux, бо ми не можемо там нічого зробити. Так само, щоб ми не мучилися і не писали на якісь, наприклад, на Apple скрипті, в OS X і потім не знала, що з тим робити на Linux чи Windows, так? Тобто наша задача, що наші інвестиції, які ми вкладемо, нам повернулися і ROI, тобто Return on Investment, мав би дуже високий. Це основна фішка. Тобто ми підходимо до задачі прагматично. Якщо це Ruby, гарний молоток, юзаємо його. Якщо це Groovy, то юзаємо його. Зараз ми розглянемо, які проблеми з Java є взагалі. Тобто, якщо ми підходимо до проблеми
скриптінгу і автоматизації, то Java має, ну, цілий пакет недоліків, оскільки вона має своє legacy, це досить незручна робота з файлами і мережею. Дотепер до Java 8 були проблеми з колекціями. Зараз навіть на фоні Groovy вони все одно є видимі. Дуже погано працювати з Freeform XML JSON процесингом. Ми покажемо на прикладах, як це, ну, простіше робити. Дуже багатослівна декларація нових класів, типів т.д. і т.п. Тобто, порівняно з Groovy, з скалою, дуже обмежений DSL. DSL я маю на увазі таке щось, як всі знають, сподіваюся, Gradle. Це яскравий приклад класного DSL. Дуже важко будувати великі об'єкти, допустимо, якщо у нас є вкладені об'єкти, то в Java це виглядає досить сумно. Ну, знову, Java сама по собі стандартний приклад, який всі Ruby девелопери або Groovy девелопери показують, чи Public Void Static Main. Стандартна штука Hello World Java — це pain, так? Боль, печаль. Ну, це можна автоматизувати, але все одно, якщо починаємо потім декорувати свої класи, методи і т.д. і т.п., тобто є багато шуму, який не потрібно для саме для задач скриптингу і автоматизації. Ну і, звичайно, класичний варіант — це цикл розробки поедітав, компільнув, заранив досить довгий, і це починає напружувати насправді. Так, треба забрати. Ось. Тобто в мене для себе я виділяю два таких концептуальні, ну, для мене різні штуки — це скрипти і тули. Тобто самі сценарії і інструменти. Хочу сказати дефініцію для кожного з них, бо потім ми зупинимося тільки на одному з них. Отже, що для мене важливо, щоб було в скриптовій мові, будь-яку, яку ми виберемо, це щоб вона запускалася на всіх основних осях. Ми вже перед тим це розговорили. Так, щоб скрипт разом з його рантаймом було дуже легко дистриб'ютити на різні операційні системи. Це є проблеми в деяких, ми також про це поговоримо. Звичайно ж, readability, maintainability — це важливий момент, тому що рано чи пізно наш скрипт піде в народ, і цей скрипт має хтось підтримувати, правильно? Скрипти і скриптами я завжди називаю досить вміняємо по розміру програми. Тобто там не має бути тонна класів. Це вже, якщо більше, це вже я вже не рахуюся скрипт, це вже треба обгортати як в тула. Зараз скажу, що таке тула. І основна штука в скрипті, щоб був дуже швидкий edit run cycle. Тобто, бачите, в нас немає компайла. Тобто це важливий момент, і щоб ми ітерацію швидко проходили. Ну і для мене перформанс не важливий. Як це сказати, коли скрипт сам працює, перформанс не важливий. Нам важливий перформанс стартапа скрипта. Тобто одна з проблем всіх GVM-мов програмування — це GVM-рампап, але не сам перформанс аплікації. Оце проблема. Тобто перформанс не саме опрацювання аплікації або комп'ют, та дуже не є дуже важливим. Тобто на скриптах ми класичний варіант — це Bash, Ruby, Python, Node.js, Groovy ми беремо. Менш популярність TCL і Lua. TCL, може, колись бачили аплікація з Git-ом, де Git.kay, то вона написана TCL і TK. А Lua — це популярна штука для, ну, що ви могли бачити, це в фар-менеджері. Він дуже популярно використовується для автоматизації фара. Ну, далі в Game Engine це не цікаво. Отже, оці кандидати для Java Dev найцікавішими є. Тому що майже в кожному проєкті, ну, давайте такого, майже в кожному проєкті, який має веб, є Node.js. Тобто у нас є завжди альтернатива: або вибрати Node.js як нашу Script Engine платформу, або GVM-based. От коли ми будемо вибирати GVM-based, чи це Groovy, чи це Jython, чи це JRuby, тут є нюанси, і ми по них проговоримо, коли.
ну, на мою думку, який саме треба вибрати, так? Я вважаю, що треба вибирати, коли у нас є мінімальна кількість кроків, які треба виконати, щось швидко накодити, так? Коли щось тільки громіздке або логіку, якусь треба включати, досить складну, або щось процесити нестандартне, то вже незручним є. І якщо ви, як Java Developer, не часто працюєте з Bash, прості речі вам розв'язати дуже важко. Думаю, всі на собі це помічали. Так, що таке інструменти? Тобто основний концепт інструментів це, що це є щось запаковане, як виглядає, як це без сорсів, жирний артефакт, це як екзешнік, як jar-файл, як ще щось там. Коротше, основна фішка, що інструмент це є один артефакт без сорсів, швидко працює і швидко дистриб'ютується. Тобто його можна легко віддавати в народ, в маси, так? Якщо беремо Java, то Java має, ну, будь-яка Java тула має одне dependency, це JVM. Ось. Я вважаю, що якщо ми працюємо як Java розробники, то на кожній машині гіпотетично, там відсотків 90 є JVM. От на оці всі інші варіанти, тобто буває так, що немає віртуальної машини, тому ми мусимо розглядати інші альтернативи. Тобто інша тула, інший айтем для наших тулзів це з рантаймом або без рантайму. Тобто з рантаймом це JVM, Erlang. Допустимо, Erlang як мова програмування, має ще Erlang віртуальну машину, і там вже тепер є Elixir, також на Erlang віртуальній машині. Тобто ці всі штуки раняться на своєму рантаймі, так само і Node.js, так? Якщо беремо таку штуку, як C++ Go, то там, якщо брати в Go runtime вже запханий в бінарник, а C++ це нативно. Тобто є альтернативи. І що важливо коли ми пишемо тули, це щоб був низький, підкреслюю, ми розуміємо, що maintenance cost дуже високий може бути, якщо ми візьмемо для Java Development C++, та? Тому наша задача, щоб він був якомога нижчий. Тобто, якщо тулу писати на Java або на JVM Base Language, він буде дуже низький, на Go також міняємо. Все інше це питання. Тому що, наприклад, якщо ми Java девелопери, то нам на наших машинах може і не бути тої потрібної версії Python, бо в неї мають свої нюанси, так само з нодою. Ось. Тобто основний момент. Скрипти і тули. В скриптах є сорси, легко едітити, легко модифікувати, тули легко дистриб'ютити, маленький сингл артефакт, який ми деліверимо до кінцевих користувачів. Ось. Я зараз всі доповіді або в цьому току я хочу наголосити, що ми робимо акцент тут на скриптах. Ось. Значить, чому Groovy? Перш за все, він одна з JVM мов програмування. Вона дуже має подібний до Java синтаксис, що дуже важливо, оскільки не треба нічого перевчатися. Вона дуже гарно інтегрується з Java, тобто всі бібліотеки, всі напрацювання, які в нас є, наші власні напрацювання або існуючі бібліотеки, ми можемо без проблем включити, і воно буде природньо в Groovy скрипті виглядати. Це важливий момент. Ось. Бо якщо візьмемо таку штуку, як Clojure або Scala, то там не так гарно інтегрується. Тобто там також інтеграція з Java дуже хороша, але не така, як з Groovy. Тому це один з моментів, які треба брати за перевагу. Майже весь Java код є Groovy кодом, тобто на перших етапах девелопменту на Groovy скрипті ви можете банально робити копіпаст. Я роблю наголос майже, тобто там є нюанси. Ну і Groovy, якщо брати всі ці функціональні штуки, має ці лямбди, це Groovy називається Clojure, всі хіпстерські зараз течії там є, вони вже давно там були, багато років. Тобто, з виходом Java 8 воно вже трошки нівелювалося, але все одно є свої плюси. Ну і звичайно на Groovy дуже легко писати DSL, всі дивимося на Gradle. Ось. Нюанс.
У мене питання є самого до себе було, тому що я починав, перша моя скриптова мова це був Ruby, і відповідно, якщо не вважати, якщо порівняти Groovy і Ruby, то як для мене самого, я вважаю, що Ruby, саме Ruby, мова програмування, його інфраструктура має набагато більше переваг, оскільки ми маємо вже дві платформи, два ком'юніті. Тобто в нас є Ruby ком'юніті з великою кількістю ліп, і в нас є, допустимо, JVM, Java Community, бо ми можемо використовувати JRuby. Так? Тобто, якщо взяти так грубо, то JRuby має набагато більшу кількість переваг, тому що ми можемо використати дуже багато існуючих бібліотек з обох ком'юніті. Тобто, в нас є два ікса, так? Ми можемо перевикористати дуже багато. Але є нюанс, який Groovy покриває. Тобто наша задача, тобто цей меседж на сьогоднішній доповіді, це те, що нам треба бути прагматиками і перевикористати те, що в нас є зараз є, про знання і досвід. Ось і не мета це. Бо, наприклад, я, допустимо, якщо б писав в своєму проєкті щось на Ruby, а ніхто там ні більмеса в тому, як то кажуть, в Рубі нічого не роздупляє, то під час супорту і були б нюанси. Або треба було переписувати, або ну, були б конфлікти або технічні, або соціальні. Так? Тому я вважаю, що для Java проєктів, для Java тімів набагато зручніше використовувати Groovy. Ось. Дуже хочу зараз наголосити на такій штуці. Всі люди, які бачать Groovy, зразу думаєш, це інтерпретована мова, це неправильно. Ну, це основна, ну таке, misconception. Тобто, це фейл, тому що Groovy компілюється в Java bytecode. Тобто, ви не бачите, коли запускаєте Groovy команду, ви не бачите класів там на виході, якщо просто берете Groovy і назву скрипта. Але насправді воно компілюється в пам'яті в bytecode. Тобто, Groovy динамічна мова і має статичні фічі. Але вона не інтерпретована. Інтерпретована — це коли інтерпретатор бере Abstract Syntax Tree і його в рантаймі інтерпретує. В даному випадку Groovy компілює все в нейтівний, ну не в нейтівний, в JVM байткод і виконує на JVM машині, так? Ось це, щоб не було нюансів. Далі. Питання можна? Так. Если мы говорим о том, что это Java байткод, можем ли мы запустить приложение, написанное на Groovy, не имея Groovy интерпретатора? Можно. Чисто ну, на JVM. Да, ну, тут яскравый приклад є. Мы запускаем, основное, чтобы было Java Groovy Jar. Не, мы же говорим о том, чтобы не было, ну, все, я понял, спасибо. Ну, тут вариантов немає. Да, я понял, спасибо. Тут є один з мене там фейлів є. Ugly parts. Я це скажу. Тут без варіантів. Ось. Якщо ви хочете так, то яскравий ну, кандидат на таку no dependency — це Golang. Ну, більше немає таких крутих, що простих дубових і як молоток. Так. Розглянемо основні свіч. Ну, я тут такий зверху прийдемося. Тобто, Groovy. Якщо ми говоримо про нову мову програмування, в даному випадку в Groovy або мову X, то синтаксис — це півроботи, так? Найбільша проблема виникає, як ми маємо синтаксис докупи ліпити, як ми маємо використовувати правильно, підкреслюю слово правильно, існуючі інструменти і рантайм. Тобто, сим-сим треба буде якось жити. І це вимагає часу. Тобто на перших етапах ми не будемо зупинятися на цих всіх нюансах. Я дав як референс, і так на Groovy.lang сайті все є, абсолютно вся документація. Це не задача цього мітингу про це поговорити. Тобто наша задача зрозуміти, що якщо ми вибираємо будь-яку мову програмування, ми маємо очікувати, що на початку будуть проблеми з рантаймом, з існуючими лібами, але якщо ми часто це будемо використовувати, ми, як то кажуть, скоро провикнемо. На своєму досвіді можу сказати, що документація існуючої все ж коробки йде в Groovy, ну майже завжди для скриптінг задач можна зразу використовувати. Не потрібно майже ніяких зовнішніх тулзів.
зовнішніх jar в даному випадку, так? Тобто Groovy має дуже цікаві моменти, що він є такий GDK, Groovy Development Kit, так? Тобто він фактично розширяє Java Development Kit і Java Native Libu, і додає свої, скажімо так, розширення, свої методи, і щоб дуже convenient, дуже зручно було працювати в Groovy ідіоматичному стилі. Так, для чого, які тут цікаві фічі є? Ну, основна фіча, яка була додана, ну, можна сказати так, в лапках, недавно, це статична типізація, тобто фактично спочатку своїх днів Groovy була як динамічна мова, відповідь на дуже по синтаксу вона похожа, як хто бачив, на Ruby дуже сильно. Але вона досить довгий час, дуже довгий час була як черепаха. Ну, на ній, хто працював з Groovy 1.6, 1.7, знаєте, наскільки то все повільно було. І після, якщо ви свідчилися з Groovy на Ruby, на Python, то ви розуміли, що ну, було дуже важко працювати з Groovy. Тому використовувалися такі штуки. І зараз вони використовуються як Groovy Daemon, це запускається Groovy в бекграунді і ну, не тратиться час на JVM Rampup, так? Тобто це один момент. Друга штука, яку додали в, я забув, в версії Groovy 1.8, статичну типізацію, тобто всі розуміють, що без статичної типізації динамічної мови великі проекти важко супортити, бла-бла-бла, але один прикол, що оскільки ми говоримо про скриптінг і автоматизацію, нам якраз в цей момент треба поменше статики і побільше динамізму, щоб все було флексибл. Але якщо ми додамо всі фічі, сучасні фічі Groovy включимо, то воно по перформансу буде дуже сильно наближено до Java скомпільованого коду, тобто є свої плюси. Ну і мова програмування, знову ж таки, з всіх, якщо взяти Clojure, Scala, Groovy, Kotlin, та, вона така найбільш прагматична і найбільш доступна, ну, як на мене, це суто імхо. Далі, Groovy має специфічні, дуже цікаві літерали, це лісти, мапи і рейнджі. Ну, ми будемо мати демку маленьку, будемо писати, ми подивимося на деякі з них. Вони мають, Groovy має Clojure, вона досить подібна до лямбди джавові, але є нюанси. Найцікавіша штука, яка мені подобається і бракує в Java, це є string interpolation, ну, в даному випадку називається JStrings, тобто ми також цей момент побачимо, це дуже useful штука, ну і built-in регулярні експрешени. Далі в цій всі штуки, оператори, синтаксис і т.д. і т.п. це вже нюанси, і я вважаю, що як тільки ви почнете працювати, ви рано чи пізно це наштовхнетеся. Так, йдемо далі. Так, знову ж таки хочу наголосити, що під час ну, скриптінгу ми будемо активно використовувати лісти, мапи, стрінги, Groovy, Development Kit. Деякі з фіч, я сьогодні деякі з них покажу на Meta Object Protocol, тобто метапрограмування. В Groovy є два типи, два способи метапрограмування. Це на рантаймі і на в compile time. Я покажу рантайм. Compile time це воно робить свої модифікації під час компіляції байткоди. І білдери. В Groovy є велика кількість білдерів, також ми їх покажемо деякі. Ну, один момент тут є демка. Ось, білдери це досить няшна штука. Ми до неї зараз підемо. Значить, перейдемо до семплів. Ми будемо в коді, тому я не буду робити лайфкодінг, тому що час і може щось завалиться. Не будемо це тратити час, тому покажу існуючий скрипт. Я його написав десь годину тому. Один, а другий в мене був чорновик підфіксив під існуючий. Тобто, досить швидко все робиться. Тобто, проблема наступна. Я думаю, всі знають, що таке консул. Якщо хто не знає, то це сервіс Discovery Registry, але нас цікавить саме Key Value Storage. Це є Public Console Instance, деплойний на DigitalOcean. Ми, зауважте, ми вибрали зону New York City 3, ну не знаю, що це за інстанс. В чому фішка, що зараз тут тільки є один ключ, time, так?
Яка наша задача? Ну, задача була реальна на проєкті. В нас є консул, там є до 200 різних ключів ієрархічні, зараз ми будемо їх додавати. І в мене була проблема, що треба було їх якось бекапити, бо час від часу щось завалювалось, і дуже важко було супортити і дивитися, що змінилося. Тобто було фактично неможливо. Ось, на той момент, з різних причин я не мав консул, щоб ви знали, немає офіційного консул-клієнта для KeyValue Storage, тобто тільки є REST API. Тобто треба було швидко перед тим, як робити великі модифікації, додавати свої ключі, бо на цей environment потенційно лізуть інші люди, і вони можуть щось модифікнути. І треба було це все сильно трекати і відслідковувати зміни. Ось, значить, команд-лайн аплікації не було, вона зараз є, і тоді вона була, просто ніхто мені про неї не сказав. Тобто треба було там за годинку навалявся цей скрипт і робилися бекапи. Значить, наша задача: зараз візьмемо і створимо кілька ключів. Наприклад, my key one. Так, один ключ є. Бачите, він появився. Є ключ time, який був перед нами, і myKey1. Давайте ще якийсь створимо. Майте на увазі, що це шарений environment, він може зараз флешнутися, бо це я не знаю, хто там працює ще. Він час від часу флешиться. І напишемо там myKey2 value. Тобто це банально key value storage, ієрархічний. Тобто тут може бути, і зараз зробимо ще один прикол. Додамо, наприклад, folder. І створила фолдер. Ось. Назвав її фолдер OE, і тут можемо додати new superkey value. Так. Тобто фактично в нас є key value storage, ієрархічне, має нести ці штуки. Тепер нам треба задача наступна. Нам треба взяти і забекапити ці, як то сказати, цей сториж. Дивимося на документацію. Ми швиденько по ній пройдемося. Офіційна документація консула. Key value data storage, є REST API, бла бла бла. Читаємо. Дуже зручна штука, що тут є всі семпли на курлі, тобто вони, скажімо так, кросплатформені, так? Подивилися це сюди. І починаємо щось пробувати. У мене, коли я працюю з Public API, два інструменти основні є, коли я тестую щось або пробую, це curl і jq. Curl для, зараз я вам покажу. Curl для REST колів або HTTP колів, а jq для Beautify, як сказати по-українськи, для того, щоб гарним робити output JSON. Ось. Так. Значить, наша задача зараз подивитися, що твориться в нашому Key Value Storage. Ну, бачите, це фактично відображається то, що я зараз в нашому Key Value Storage, але воно має досить негарний вигляд. Це тулза, секундочку. JQ тулза робить Beautify. Якщо ви подивитесь, тут є всі наші, наші ключі. Моє folder, мої ключі. І т.д. і т.п. Так? Тобто REST API ми можемо витягнути ці ключі. Якщо звернете увагу, value, ключ value має Base64 encoding. Це вже проблема, тому що я не знаю, що там твориться. Що з цим треба робити? Якщо би вам задачу цю це можна писати хендлінг цю автоматизація бекапа через REST API на баші, але якщо мені сходу сказати, як це робити, я не знаю, бо мені треба буде брати тулзу, яка робить Base64 encoding, decoding. Це вінда, причому в мене зверніть увагу, я на вінді. Ось. І я не знаю, як це швидко зробити. Ну, і тут варіантів зразу багато, на чому це писати, щоб швидко і рухатись. Тобто, в мене не було проблеми написати мега робаст скрипт, який на всі випадки ж'єднує. Мені треба було швидко вже і зразу. Далі ще подивимося. Значить, мені треба перше робити бекап, друге робити апло. Тобто, якщо ми робимо бекап, то рано чи пізно хтось мені щось поломать, бо це shared environment, мені треба буде зробити upload. Тобто мені треба буде і туди, і сюди. Якщо ми подивимося в REST API, то є таке поняття, як створити через REST API новий ключ, тобто key value. Тобто є така можливість. Тобто ми можемо зробити повністю backup restore функціональність
нікого не напрягаючи, так? Тобто зараз ми покажемо маленький скрипт. Що в нас тут є? Основна штука це буде порт хост без URI. Зараз я покажу, як це все працює. Ну, створю це, зверніть увагу, це є Groovy скрипт. Класи, ну, подібні до джавових, якщо хто не в курсі. І наша основна команда це буде CMD. Вона буде якраз виконувати, як то сказати, вона буде виконувати, запускати зовнішні команди. Якщо ми зараз її запустимо, так, щоб розуміло, що таке CMD, client, CMD, echo, Orest. Так, ось. Друге. Як це називається консул? Ніфіга не вивело. Щось воно в мене не працює як слід, ну нічого, зараз будемо роздуплятися. Тобто ми зараз, ну, ерор, то що ерор, це круто. Тобто ми зараз що зробили? Як ви бачите, є ну, досить специфічний DSL, не обов'язково писати дужки. Якщо є більше, ніж один параметр, один і більше, то можна опускати дужки. Як тільки є нуль параметр, то обов'язково треба писати дужки, бо Groovy Language путає саме метод з нульовим параметром і property. Ну, потім будете розуміти, що це таке. Значить, що в нас є? В нас є метод, який запускає зовнішні команди. Тобто, отримує на вхід стрінгу, робить execute. Зараз ми до цього додамо. Execute — це банально. Все, що є тут, запускає, якщо ви пам'ятаєте Java, зовнішній процес executor запускається. Ми чекаємо, що він завершиться. Якщо є exit value ну, більше нуль, не нуль, то ми фейлимося, кажемо, що error. Якщо все нормально прийшло, ми результат команди, яка виконалася, віддаємо назад. Тобто це працює CMD-шка. Тобто фактично вона нічого не робить, всього-навсього робиться exit, system exit, щоб скрипт далі не виконувався. Отже, тепер наша задача взяти, якщо ви звернете увагу, ми тут робили оцю штуку. Ну, фактично взяти і отримати список всіх key value значень, які в цьому в консолі. В нас є для цього вже приготований, тут собі різні семпли зробив, так? Ми робимо наступну штуку. Готуємо скрипт, фактично cool-secure, тобто один до одного то, що було тут. Один до одного копія, ніяких нюансів немає. І банально беремо, викликаємо це як CMD.exe, тобто фактично ми зразу це все автоматизуємо. Де воно є? От, якщо ми зараз це запустимо, то ми отримали зразу, тобто нам curl вернув повністю гарні дані з key-value storage. Тепер нам треба якось це забекапити. Ну, я бекаплю, я не люблю в скриптах використовувати там різні system file output, тому я роблю pipe, ну, не pipe, а redirect на, наприклад, на якийсь файл backup 1 JSON, так? Тобто зараз у нас цей backup, цей output забекапився в JSON файл. Дивимося сюди, є цей. Тепер, якщо ми хочемо щось з цим файлом робити, тобто він фактично, якщо на нього подивитися так добре, ну, ви його прочитати не можете, тому що там B64 заенкоджено. Ну, ніфіга ви з цим не зробите, так? Ось. Тому коли можемо такий трік зробити. В Groovy разом, ну, в JDK, Groovy Development Kit, йдуть багато JSON, XML, різних няшних класів і утиліт. Одна з них JSON Slapper,
Тобто вона дає можливість, скажімо так, взяти і перетворити стрінговий інпут, який є JSON, в JSON Object. Ми зараз, тут є якраз метод, який банально робить. Стрінгу перетворює JSON Object, і ми візьмемо, прийдемося по цьому JSON Object і подивимося на кожен, якщо ви подивитесь сюди, кожен JSON Object має key і має value. На кожен key value подивимося, що там зберігається в кожному цьому об'єкті. Якщо запускаємо цю лабудень, це я показую, ну, флоу, за яким я фактично і писав цей скрипт, тобто без ніяких задніх якихось додаткових маніпуляцій. Але так, є. Ой, не туди. Нажав, зараз будемо фіксити. Ясно. У мене дані, ага, null object, тралі-валі. Зараз ми підфіксуємо дані, бо воно матюкається, що delete folder. Воно матюкається, що не може деякі дані запроцесити. Ось. Є. Значить, подивіться, я просто витер дані, щоб не робити багфіксинг, бо це час. Key value storage, один value було нулом, і не треба if not null писати, ну, мені зараз не треба, не основне. Тобто зараз нас вивело global time, це global time є, так, Orest value є. Тепер зверніть увагу, що в нас ці значення за деенкоднуті, тобто фактично вони мали би бути отак. Бачите? Вони зберігаються в Base64 на цій штуці. Тепер собі уявіть цю задачу. Фактично ми нічого не зробили такого архігеніального. Та? Ми викликали curl команду. Curl команда повернула нам JSON object. Ми можемо той самий тут отримати. Зараз, секундочку. Во. Во. Отримала цей JSON object. Тепер наша задача, от вам зразу сходу написати на баші цей скрипт, який бере оцю штуку через JQ, робить Base64 декодінг і т.д. і т.п. Тобто, ну, я не знаю, я баша не сильно знаю ці всі команди, тобто мені би деякий час це зайняв. Ось, тепер ми це скоренько зробили і зразу можемо подивитися, що є в автоматичному режимі, не заходячи на цей UI, подивитися і забекапити всі дані, які є на Key Value Storage. Ну, і оскільки нам треба зробити бекап і рестор, то нам треба мати функціональність, яка робить add, так? Ось, тобто у мене є, я тут, якщо ми акуратно будемо читати документацію, у нас є метод, який робить add. Ну, фактично, я додав банально в наш супер-мега-складний скрипт команду curlovs, який робить put, який робить key value, додає в наш storage. Що додамо зараз ми через наш мега-складний скрипт ці два value на наш key value storage, так? Ой, не туди. Секундочку. Є. Перевіряємо, чи воно є. Є така штука. Додалося. Дві штуки. Одне і друге. Тобто оце так, за таким флоуом я працював. Значить, в мене є, я можу стягнути дані, я можу їх туди записати. Тепер наша задача. Ми беремо, робимо бекап. Ще раз. Трохи сумбурно, але я думаю, що ви за мною слідкуєте. Робимо знову бекап. Бекап 2. Бекап 2. Всі мої дані появилися в бекап 2, де ти є. Секундочку, десь воно має бути. Є. Всі мої дані появилися в бекап 2. Тепер я візьму. У мене є спеціальна
команда, яка робить delete all. Страшно звучить, але прикольно. Delete. Зараз покажу цю команду. І беремо цю всю штукенцію. Видаляємо. Дивимося на сайт. Ну, допустимо, це якийсь... Нема ніфіга. Бачите? Ну, яскравий випадок, хтось психанув і все повидаляв. Ну, оскільки ще раз ми наголошуємо, ми працюємо в Shared Environment, таке може бути. Тепер, не той скрипт. Тепер наша задача, що зробити? Нам тепер треба оцю всю лабудень, яку ми тут натворили, ресторнути. Секундочку. Ось, тепер, значить, як ми робили delete? Фактично, є банальна команда curl delete baseurl key value. Якщо key є пусте, то воно делітує повністю рутовий фолдер, тобто все делітує взагалі. Ну, банальний написали скрипт, який робить restore backup. Зараз зробимо backup 2. Запустимо, щоб воно пропрацювало. Перевіряємо, чи воно додало. Так, є. Ну, коротше, ви мені бачите, воно працює. Значить, задача наступна була. Беремо файл name, який ми тут є, щитуємо його, парсимо цей файл name, оскільки він засторений в JSON, в key value storage, і по кожному key value запускаємо команду add. Ну, банально. Я тут ще зробив printout, щоб було видно, зверніть увагу, щоб було видно, які ключі додалися. Бо може бути таке, що якісь помилки або ще щось, що десь ну, протуплю, або ще щось станеться і воно не додасться частину, щоб можна було трейси. Все. Ця штука, я не знаю, скільки би це на бачі я писав, це написав за пів години 60 хвилин. Так? Ну, протестував різні варіанти і мав готовий бекап сторіч. Це один з варіантів, як використовувати ці штуки. Потім, звичайно, мені згодом сказали, що десь там в закремах проєкту хтось вже написав консул клієнт, але це вже було запізно, це вже заначку мав свою. Так, ну тепер яскравий приклад іншого use case. Ну, у мене є тут backup storage, але якщо ви подивитесь сюди, нереально щось прочитати, які тут value є. Їх треба читати. Їх я не люблю сторити, ну, в даному випадку, в той момент, коли це писав, не сторив його в plain форматі. Але можна було, тому я мав іншу скриптес маленький, який банально робив наступну штуку. Який, що робив? Брав, читав наш файл і робив декодинг і принтав key value значення. Це фонар. Тобто фактично ми брали файл, парсили JSON і принтали кожен value цей. До чого я це все говорю? Тобто, перший варіант, якщо б ви писали це на Java, ну, я не знаю, вам, напевно, би JSON handling вам би було трохи довше писати. На Bash, я не знаю, ну, сходу так не скажу, якби це все фіксив, і, ну, і це було схоже би на хакінг. Ось, чому зараз може бути у вас питання, чому тут юзую curl? Curl юзую для того, щоб, зараз покажу. Для того, щоб можна було в випадку комусь віддати, можна це все юзати іншими лібами грувішними, але curl юзу для того, щоб можна було комусь віддати, і людина, яка не хоче юзати типу Groovy, можна було запускати curl команди. От, наприклад, якщо ми візьмемо банальну команду add, і я візьму client trace true. Ну, це як приклад, це дуже брудний solution, але він проробочий. Зараз ми додаємо там варіант 4, 3. Де ти є? Так. От тут фактично ви можете взяти цю команду, компіпаснути, і то саме у вас буде працювати з консолі. Це один з запроводів, ну, де якщо вам треба трейсити щось, або всі команди, які ви запускаєте через Groovy в рапери, можна було потім перевикрасити. Тобто це тандем Groovy плюс Курла і інших консольних утиліт. Тобто це ідея наступна. Перевикористати все по максимально, все, що ви використовуєте в баші, і зробити обгорку над ним і як оркестрацію в Groovy скрипті. Так, тепер трошки стрьомних штук.
Що в нас тут є? В нас є таке поняття, як Meta-Object Protocol. Це вже інший приклад, зовсім інший, не до консула. Просто хотів няшні штуки показати. Meta-Object Protocol. І ми можемо в рантаймі до існуючих класів додавати різні методи. От, наприклад, в цьому прикладі, саме в цьому, я до класу string додаю наступні методи cmd, json, print і pp. Pp – це скорочення від pretty print. Так? Маючи ці штуки, я можу виконувати команди наподобі тих, які тут зараз я закоментую, щоб оцінили. Ну, я просто показую це не для того, щоб наскільки це крутий скрипт, а для того, щоб ви зрозуміли, наскільки гнучко можна потім використовувати це в ваших прототипах. Так, значить, які у нас Groovy, бла-бла-бла, crazy. Тобто ніякої цінності ця штука майже немає. Я це пробував писати, але воно мені не пішло. Ми на увазі отакі хакінги. Зараз подивимося. Значить, що воно робить? Воно... Зараз. Якщо ми візьмемо цю команду. Print cmd. Банально. Так? То це звичайна стрінга. Оце cmd. Це звичайна стрінга. І нічого з нею зробити, по суті, поки що не можна. Тепер зверніть увагу, я сказав, що ми потім повернемося до string interpolation. Оцей параметр автоматично вставляється в Groovy стрінгу, JString. Це дуже важлива штука, тому що в Java це немає, хто робить автоматизацію і inline, це робиться, наприклад, там string форматор або щось подібне. Це, ну, дуже painful. Навіть Scala в 2.10 задала цю штуку, там таке саме в неї на спочатку не було. Тобто ця штука дуже рятує. Тепер наша задача щось зробити. Якщо ви пам'ятаєте, в попередньому скрипті я використовував таку команду, як line, це стрінга, execute. Тобто фактично в класі string, в грувішному класі jString, є метод для класу jString, який execute. Що він робить? Він банально виконує в shell, в консолі, типу концептуально, як процес, цю стрінгу. В даному випадку пробуємо, якщо ми візьмемо execute, та, якщо ми напишемо, до речі, без лапок, воно має матюкнутися, що він property не знайдена, або щось таке, та missing property, тому ми маємо додати йому лапки. Далі дивимося сюди. Yes, щось там. Стоп. Exclude. Прошу. Я десь протупив. Секундочку. Execute. Дякую. О, і воно фактично, що зробило? Ну, тут я не показую. Фактично показало, що воно повернуло процес implementation, це Java штука для виконання зовнішніх процесів, так? Якщо ми хочемо бачити результат, то цей процес має property як текст. І ми можемо мати результат виконання цього процесу. Ну, все класно. Тепер, що я додав? Попередньому, отут я в метод string додав команду cmd. Якось воно буде cmd, ну нічого. Що воно робить? Команда cmd, якось, ну, коротше, сорі за тавтологію. Давайте. Команда cmd. Що вона зробить? Вона виконує цю стрінгу і додасть всякі няшні додаткові useful типу меседжі для нас, щоб ми знали, що ми робимо. Так, cmd. Так, ну, я рекомендую робити такі штуки для trace моду, щоб знати, що твориться вообще в бекграунді, так? Це можна потім захайдити. Ми отримаємо цю штуку. Так, тепер наша проблема. Ми тепер маємо зробити з цього красоту. Якщо подивитися Java документацію, не Java, а Groovy документацію, то є така штука, такий клас як JSON Output, і є така, такий метод як Pretty Print. Що він робить? Він фактично гарно форматує JSON. Така сама штука, як для XML. Така сама. Раз. І в нас є... У нас є гарно відформатований, ось він.
У нас є гарна відформатованість, це щось таке дивно принтнуло мені. У нас є гарна відформатованість, потім подивимося щось таке. JSON, бачите? І можна далі пайпити. Далі, ми додали команду JSON. Що воно робить? Вона фактично, JSON, вона бере, наприклад, у нас повертається тут. Ага, я не засейвав. Секундочку. Секундочку. Так. Вона повертає нам pretty-printed цю штуку. Далі JSON. Що у нас робить JSON? Він бере стрінгу, яка збережена в форматі JSON, перетворює формат JSON Object, грувішний. І далі нам треба з цього JSON Object, допустимо, витягнути значення, яке зберігається в key. Так? Як це можна зробити? Якщо ми подивимося на цей список, то в нас є тут масив, який має один елемент. Зараз ми додамо ще один, щоб було цікавіше, може. Чекай, додамо ще один. Чик. Орест. Тобто вона в нас має два елементи, так? І нам треба знати, яке значення саме в другому елементі, в другому підкреслені в key. Тобто має нам вивести Orest. Що ми робимо? В нас є JSON. В нас є стрінга, яка перетворюється, парситься і повертається JSON object. Ось тут, так? Це є трушний JSON object. Якщо ми такого ведемо. Print len json. Та, бачите? Ну, не json, а реліст. Тепер наша задача з цього реліста витягнути об'єкти. В даному випадку у нас є їх, скільки тут? У нас їх є три чогось. Ага, ще якісь, написав якусь фігню міов. Ага, це хтось мене тролить. Окей. Тепер наша задача взяти з цього об'єкта, допустимо, він це вже в нас третій, витягнути значення цього value. Що ми робимо? Банально. Третій об'єкт, ну це індексація за цей, з другого і витягнемо значення об'єкту key. Так. Ось. Раз, два, три. З третього витягнуло значення цей. Коротше, до чого я це все вам показую? Фактично, отакі речі, ну, ви бачите, от з такими банальними інструментами, які я не використав нічого взагалі, ніякого third-party libu. Це все pre-bundled в Groovy Jarce. Це можете собі як хочете інсталювати, або на ClassPass ставити, або інсталювати Groovy на Home, на просто на System Pass. Ну, основний меседж мій був наступний, що Groovy дає за мінімальні зусилля ви можете автоматизувати собі багато чого і економити час. Звичайно, оці скрипти я пишу на один раз, зробив і забув. Якщо їх писати правильніше, то треба, звичайно, Redmi, ну, все класично по наших конвенціях сусерівських, правильно? Ось, давайте повернемося до моїх слайдів, де воно є. Пум-пум-пум-пум. Так, в мене ще є парсинг, приклади для парсингу Chuck Norris бази даних, думаю, це вже не треба. Ви вже підхід зрозуміли. Ось, ще один важливий момент, коли я згадував, де тут воно є? Є. Easy to distribute. Оце дуже важлива штукенція. Якщо ви коли-небудь пробували дистриб'ютнути на віндову машину Ruby скрипт, який має dependency на якісь там джеми якоїсь певної версії Ruby, то вам то треба було сильно помучитись, тому що перше, цей скрипт
може погано працювати, або взагалі не працювати, тому що має депенденція на бінарні, ну, на бінарні, на нейтівні джеми, тобто на нейтівні бібліотеки, які платформам залежні. Це раз. Друге, між версіями до версії є досить серйозні різниці. Це все треба менеджити. Третє, як нам вказати в скрипті, на які зовнішні бібліотеки він має депенденці. Ну, це не так просто зробити. Наприклад, якщо беремо Ruby, то треба мати gem, bundler і т.д. і т.п. Якщо візьмемо Node.js, то треба мати package.json. І також з тим, ну, я говорю про джавістів, також треба з цим буде напаритись. Якщо ми маємо Groovy, то наша задача зводиться до мінімуму. Ми сам асюмуємо, що GVM і Groovy інстальовано на System Pass. І фактично, от яскравий приклад, ми беремо в цьому скрипті, не будемо його запускати, бо це вже чесним. В цьому скрипті ми беремо і запускаємо Jetty сервер, і зразу і в скрипті вказуємо dependency. Тобто ми вказуємо, що треба Jetty сервер, Jetty сервлет і т.д. і т.п. Тобто фактично в скрипті прикручено всі dependency, які треба, і задача Groovy Grape тули або бібліотеки, яка входить в Groovy стандартну поставку, це все розрулити, скачати всі ліби і запуститися. Тобто, якщо ви дасте іншій людині цей скрипт, в якій на машині якої інстальовано Groovy, воно автоматично буде працювати. Це одна з крутих фіч, яку я ніде не зустрічав взагалі. Ну, я про тих мов, які я згадував попередньо. У мене на увазі скриптових. Ось. Ну, єдина мова, яка має крутіші переваги, ніж Groovy, це GoLang, тому що вона там все єдиний бінарник, і не треба взагалі нічого інсталювати. Це така-то, такий от меседж. Остання штука, що мені не подобається в Groovy. GVM в Groovy стартап тайм, ну, дуже повільно. Тут без варіантів, ви це ніяк не порішаєте, крім GVM агентів, або як це демонів, які це GVM демонів, точніше, правильно сказати, які висять в бекграунді. Тобто Groovy має таку штуку, Gradle юзає Gradle демон для того, щоб присвідчувати інтеракцію між користувачем і Gradle і т.д. і т.п. Далі проблеми, які у вас можуть виникнути, якщо ви кодили на Python або Ruby, і ви хочете мати доступ до System Kernel, ну, до як так, операційне до API операційної системи. Ну, я говорю, якщо це в основному це Linux, тобто GVM має, ну, має нюанси з цим, має проблеми з цим. Тобто такі мови, як Python і Ruby, набагато круче для цього підходять. Ну, і тому і дуже потужні обслузи написані на Python і на Ruby, це одна з причин. Ну, і треба розуміти, якщо ви пишете в такому стилі скрипти, раз-раз, ну, ви знаєте, відома книжка O'Reilly раз-раз і в продакшн, ось, то це окей. Але якщо ви хочете отримати реально бенефіт від мови програмування і бути, як то кажуть, flexible з Groovy, це інша мова програмування, інша екосистема, її треба буде так чи інакше для себе вивчити, щоб бути продуктивним. Один нюанс, який я для себе бачу зараз, що зараз, скажімо так, Groovy не в тренді. Навіть якщо ви підете на TOB сайт індекс, зараз подивимося, то вона, здається, входила давно ще в 20-ку. Але це нічого не значить, тому що зараз всі Java хіпстери, де вона в нас є зараз? Так, вона в 20. Всі Java хіпстери зараз, остання штука, що всі зараз кинулися на Kotlin, або повністю інший кемп — це Scala. Groovy, ну, не знаю, мінімальна штука. Я на серві бачив дуже мало проєктів на Groovy, та в основному це Grails. Ось. Далі, які бачу переваги Groovy, особливо Gradle, перед такими штуками, як Node.js. Я вибачаюсь, у мене мітінг. Секундочку. Node.js і, наприклад, Gallup або Grunt. Ну, наприклад, якщо візьмемо веб-UI-них хіпстерів, то в них від проєкту до проєкту в одному проєкті може бути Gallup зі своїми приколами, мінімізація. Таски переважно одні ті самі, в другому проєкті може бути Grunt зі своїми тасками. Я подивився, що велика кількість плагінів є і готових, які можна юзати, є вже на Gradle написані, але я не вірю, що, ну,
саме Gradle можна буде легко пропихнути для веб-ящиків. Ну, я це не вірю. Тому є, один з моментів є, що дуже важко буде пропихнути в нові ком'юніті. Далі, наприклад, такий нюанс, як в Scala є SBT, Scala Build Tool, чи Scala Simple Build Tool, не знаю, як тепер вони її називають. Тобто так само воно досить таке, якщо подивитися на SBT, воно таке, ну, прикольне, і пропхати туди Gradle також дуже важко. Тобто, ну, є проблема. Одна з переваг, яку я побачив, що Kotlin Community, здається, і Kotlin спочатку почали вони писати і супортити Gradle плагін для Kotlin. Оце вони пішли нормальним шляхом, і більш-менш буде все більш-менш уніфіковане між Groovy, Gradle і Java. Так. Звичайно, я ще чув, що в Kotlin є інша білд-система, ну як це, кожна мова без своєї білд-системи, це неправильно, правда? Ну і друга негативна штука, яка мені досить сильно не подобається, це... Ну я просто знав ці всі методи, які я тут писав, я такі скрипти я пишу переважно в Sublime, але якщо вам треба подебажити або щось серйозніше написати, або хоча б вам треба кілька класів, то вам однозначно треба буде ідею, ну IntelliJ IDEA, тому що Eclipse, Groovy плагіни, значить, зараз нормально супортиться, і без ідешки на Groovy писати досить болісно. Наприклад, я маю досвід написання на Ruby, то в Sublime на Ruby пишеться на раз. Ну, не знаю, якось воно там природніше і швидше працюється, так. Ну, я вирішив додати вам основні референси. Тут історія Ruby, може комусь буде Groovy. Тут Cedric написав, ви знаєте, може, що недавно, ну, як недавно, десь приблизно рік тому, або коло року тому, Pivotal припинив підтримку Groovy і Grails Team, і вони вийшли на вольні хлібла, і тепер, ну, і був свій час, що всі кіпішували, що буде з Groovy мова програмування, і Cedric, один з корекоміторів Groovy Language, написав історію, його досить цікаво подивитися, що там було, і хто за Groovy стоїть. З 2003 року. Досить цікава стаття. Ну, рекомендую для починання, для ознайомлення. Є дуже цікавий блог, називається Містер Хакі. Він такий... Як це? Містер Хакі чи як? Так. То він, цей чувак, ну, не знаю, там під тисячі різних блогів, блогпостів про Groovy, Gradle і Grails. Ну, дуже useful штука. Це як кукбука, можна копіпастити. На різні варіанти, на різні випадки життя цей дядько пише. Дуже зручна штука. Ну, groovylang.org сайт дуже сильно рекомендую, тому що там є дуже багато референсів на інші ресурси. І там фактично, якщо ви почнете працювати, вам, крім цього сайту, на початках нічого не треба буде. Groovy Shell. Спеціально кинув, якщо хтось захоче shell-скрипти писати, то дядько розказує, як писати трушні кросплатформі shell-скрипти. Ви знаєте, що там є Shibang на Linux-системах, правильно писати, як хендлити скрипти, які були трушно кросплатформені без модифікації Linux, Windows, OS X. Ну, тобто це презентація досить, ну, непогано для інтро. Ну і, звичайно, Avesim Groovy. Тут є збірка up-to-date, ну, трендових в лапках, я не знаю, які зараз популярні Groovy, Leap і фреймворків. Рекомендую переглянути, якщо щось вас буде цікавити. Ну, основний меседж я доніс. Меседж не був про Gradle, який зараз досить в тренді, не був про Grails, не був про інші Groovy, Leap. Основний меседж був в тому, щоб Java developer не має виконувати рутинні задачі на Java програмування або на Bash. Рекомендовано, ну, це на моє бачення, використовувати Groovy, бо воно дуже гарно туди лягає. Я закінчу, якщо є питання, задавайте. Окей, питань нема. Правильно, я тоді припиняю рекордінг. Питань нема, так? Окей. Okay.